Різдвяні канікули у розпалі. Дозвілля дітей у ці дні чи не головна турбота для дорослих? Далі про те, як можна зробити звичайну дитячу екскурсію Києвом не тільки корисною, але і захоплюючою. Названня правящей на Русі династії, которая правила до конца 16 века. Костя. Рюрикович. Це звичайні діти звичайної мелітопольської школи. Втім, на непрості питання вікторини відповідають як справжні члени клубу «Що, де, коли». А секрету ніякого тут нема. Справа в тому, як вони провели цей день. Розпочався він ранковим прибуттям на Київський залізничний вокзал. Тут групу зустріли співробітники паломницького центру Української православної церкви. Для них організувати подорож святинями Києва, до того ж благодійно, справа звичайна. Але цього разу вирішили підготувати особливу програму для дітей. Ми назвали цю програму «Билинами стародавнього Києва», тому що билина – це органічна форма, яка надає можливість донести до дітей дві важливі речі. З одного боку, на основі билин дуже легко реконструювати історичні події, а з другого боку, з дітьми легко на основі билин говорити про речі духовні, про орієнтири на користь добра, вибір і боротьба добра і зла, вибір на користь добра і так далі. Скільки людей мешкало у Києві тисячі років тому? У якій річці хрестили киян? Чому головні ворота міста називали золотими? Відповіді на ці та інші запитання діти дізналися під час подорожі Замковою горою. Колись тут височив княжий палац, поряд з яким було зведено першу християнську церкву. Але одна справа – почути, зовсім інша – побачити стародавній Київ з висоти пташиного польоту. Таку унікальну можливість надав Національний науково-природничий музей. Тут є макет стародавнього Києва часів князя Володимира. Все місто немов на долоні. Картина була б неповною, якби діти не відвідали Києво-Печерську лавру. Того ж дня вони побували в печерах і переконалися, що Ілля Муромець – не казковий персонаж, а справжній богатир, про якого складено понад десяток билинних сюжетів. Ще вчора вони не знали одне одного, бо ж група була зібрана з різних освітніх закладів Запорізької і Мелітопольської єпархії. Тут і діти з недільних шкіл, і вихованці школи юних козаків. У новорічні канікули паралельними курсами Києвом мандрують відразу кілька сотень дітей з різних регіонів України. Усе це організував паломницький центр Української православної церкви. Втім, після традиційного маршруту храмами та музеями всі групи опиняються тут, у парку «Київська Русь». Адже саме тут всі билинні історії, якими діти жили останній день, ніби втілюються і набувають відчутних форм. Цей парк – унікальна спроба відтворити історичний центр стародавнього Києва. Середньовічні брами і стіни, княжі тереми і майстерні. У центрі парку завжди організовується яскраве дійство. І це не просто вистава задля розваги. У її основі обов'язково лежить повчальна історія. Була розроблена сказка, в основі – це оригінальний сюжет, це музикальна сказка, положено 20 номерів, тут коні участвують, фаєр-шоу є, елементи живого вогня, піротехніки і так далі. Тобто такий екшен середньовіковий. Звісно ж, в основі заложено принцип доброти і побіди добра над злом. Тому в новогодні праздники ми пам'ятаємо, що шагая в новолеті, ми повинні туди уйти обновленими, світлими, добрими, по максимуму залишити все плохое в году уходящому. Під час вистави діти не лише глядачі. Вони безпосередньо беруть участь у програмі. Тут можна і зі справжнім князем хоровод поводити, або і з самою княгинею потанцювати. Утім, хоч яким цікавим був цей день, він наблизився до завершення. Того ж вечора діти мали вирушати додому. Але наприкінці подорожі їх чекав сюрприз – солодкі подарунки від організаторів поїздки.